Вітаю, слава Україні! Дякую Богові нашим захисникам за все. Якраз повертаємося з чергової волонтерської поїздки. 102-го бригаду, зокрема 78-й батальйон. Відвезли мавіки, відвезли дрони камікадзе, відвезли іншу допомогу важливу. Відвезли від імені Франківської громади нагороди, годинники, адже завтра День Збройних Сил України. А також День Миколая, тому без подарунків не приїжджається. Це чергова вже поїздка. Більше 10 разів ми вже були в 102-й бригаді, в інших бригадах. Пригадуєте, були також і на Авдіївському напрямку. Тому вирішили в переддень Дня Збройних Сил України відвідати наших хлопців. Знову ж таки, найнижчий уклін, велика подяка нашим захисникам, насправді велику ціну ми платимо за нашу перемогу і за те, що Україна стоїть, але дуже важливо і далі допомагати. Також нагадаю, завтра відбудеться відкриття нотаційних дошок, зокрема бійців 78-го батальйону Андрію Клюбі та Тарасу Буртику на 18-й школі, 11-й годині, тому в День Збройних Сил України ми також і вшановуємо пам'ять тих, які, на жаль, уже відійшли, загинули у цій страшній московсько-українській війні. А далі підтримуємо наших захисників, передали рації, мотороли із радіостанціями різними для нашої Національної гвардії, 50-й полк. Тому підтримуємо далі допомогу. Також дякую всім франківцям, які долучилися до збору FPV-дронів, дронів камікадзе. Ми зібрали 500 тисяч гривень, закупили відповідну систему і 25 FPV-дронів, які ми передамо найближчим часом на Авдіївський напрямок, так як ми обіцяли. Я дякую всім, хто долучився до цього збору. Це є дуже важливо, і взагалі ми підтримуємо різні збори. Також сьогодні ми очікуємо першу партію 500 дронів до 11 грудня і оголосили новий тендер ще на 500 дронів, тобто 1000 дронів до кінця цього місяця ми передамо нашим захисникам, нашим військовим у різні напрямки по тих запитах, які надійшли до Івано-Франківська. Також долучайтесь до різних зборів, зокрема Пласт Національна скаутська організація України оголосила збір, в тому числі для тільки для Збройних сил України, більше 50 лотів. Один з лотів — зустріч зі мною, стартовий крок 5 тисяч гривень. Також долучайтеся, тому що ці всі кошти підуть нашим захисникам. І дуже важливо далі підтримувати, допомагати нашим захисникам. Також сьогодні в Івано-Франківську відбулася молитва панахіда за всіма героями на Довженка в гарнізонному храмі. Нагадаю, цей храм ми повернули з власності з Московського патріархату, і сьогодні це є власність Православної Церкви України, тому сьогодні відбулася панахіда за участю різних церков і нагородження героїв, родин наших загиблих, інших наших військових, і поранених, які перебувають в місті Івано-Франківську. Також нагадаю про програми підтримки, які є для захисників. Нагадаю, що для поранених ми надаємо сьогодні 10 і 20, 30 тисяч гривень, 20 тисяч на спорядження, також покриваємо житлово-комунальні послуги, якщо є УБД, ну і інші напрямки. Хотів би зразу оголосити, що з 1 січня будуть отримувати нову допомогу, 50 тисяч гривень на спорядження, ті, хто отримував, і ті, хто не отримував цю допомогу, а також 20 тисяч гривень, які не є в зоні бойових дій, але, наприклад, на білоруському кордоні або виконують інші важливі завдання. Також збільшуємо по довідках, якщо немає УБД, допомогу з 3 тисяч до 5 тисяч гривень. Ну і також збільшується допомога при пораненні 30 тисяч і 10 тисяч на реабілітацію, тому ми далі працюємо. Також хотів би подякувати дітям Івано-Франківська професійно-технічному училищу. На нашому вічовому майдані з'явилася ялинка перемоги. Це інсталяція. Дітки робили такі з дитячих малюнків дитячі іграшки, залізна конструкція, повісили. Всі ці дитячі іграшки після цих різдвяних свят поїдуть до наших військових. До речі, ми сьогодні, перебуваючи в поїздці до 78-го батальйону на Запорізький напрямок, теж передали дитячі малюнки наших дітей з міста Івано-Франківська. Вони завжди є бажаними і завжди ці малюнки
вони підтримують наших захисників, які є там на передовій, і тому сьогодні ми також ці малюнки від дітей передали, як і іграшки з дитячих малюнків, які сьогодні є на ланці перемоги, ми теж передамо нашим захисникам. Ну і на завершення я би дуже хотів попросити про те, щоб ми збільшували цю допомогу. Ми також сьогодні зробили подарунки для багатьох дітей міста Івано-Франківська. Це і по школах, і по дитячих садочках, і родини наших героїв загиблих сьогодні і вчора мали можливість відвідати Чубі-Бум. Дітки наших героїв, які віддали своє життя, теж мали можливість отримати відповідні подарунки. Також діти-сироти на нашій вулиці Дністровській, де храм Святого Миколая, теж отримали від міста, від інших партнерів подарунки. Тобто ми намагаємося, більше 10 тисяч подарунків роздали пільговим категоріям по навчальних закладах, для того, щоб дітки відчували свято і підтримку нашої франківської громади. Ну, на завершення я би хотів би попросити також сьогодні в цей непростий час допомагати один одному, підтримувати один одного, бо дуже важливо будь-які наші негаразди, які нам здається в місті Івано-Франківську важливими, насправді, коли ти приїжджаєш на Запорізький чи на Донецький напрямок, вони досить смішними виглядають перед тими викликами, які є перед нашою державою. Тому підтримуємо один одного, допомагаємо, підказуємо. Дякую за критичні слова, дякую за підтримку. Все буде добре, слава Україні!